паном шофером, він їхав на роботу. Він зазвичай їздить 50% випадків сам за кермом, 50% випадків з водієм. Повідомили про те, що в районі Лісників на нього був скоєний напад. Машина була розстріляна з автоматичної зброї, наскільки мені зараз відомо. Водій отримав 3 поранення вогнепальних і госпіталізований. Він, сам Сергій Нахманович, цілий. Його миттєво поліція зреагувала, пересадили в службовий екіпаж і відвезли в безпечне місто. І станом на зараз проводиться спецоперація по місту, по перехвату і, ну, і звичайно, розслідування ситуації. Тобто стріляли тільки в водія? Немає інформації станом на зараз. Він сам, ну, він в стані шоку, то він трактує, що стріляли по ньому, але попали водія. Там є дві версії, ну, я так, це моя, як не спеціаліста, думка, що могли, ну, враховуючи те, що він багато випадків їздить сам, то ви просто через скло не бачите, можливо, просто його сплутали з водієм, да, а можливо, просто не попали. То не знаємо, будемо чекати більше інформації, мені не відомо. Можливо, він нам до цього говорить. Я просто знаю, що якщо це, якщо він їхав з дому, то це може бути тільки дві, ну, по цій трасі це два виїзди. Один там, де мегамаркет розташований, інший там, де виїзд з Лісників, Духмяна піч. Там є багато камер, наскільки мені просто візуально відомо, тому я вважаю, що через найближчим часом буде багато відео з місця події.